Набуліло, накипіло, та ще й терпець увірвався. Але ж зоря зайнялася, усі працівники філії «Раворуське лісогосподарство» вже на ногах. Мета у них сьогодні особлива – нарешті розставити усі крапки над «і» із своїм новим директором Вадимом Сорокою. Чоловік на посаді лише 3 місяці, а вже встиг принизити практично кожного лісівника та погрожує звільнити майже весь колектив. Директор не сприймає наші ні зауваження, ні прохання, ні побажання. Люди залякані, люди бояться говорити відкрито на цю тему, тому що, як ви чули, вже за 2 місяці внутрішня безпека була 2 рази. За цей рік пан Сорока змінив 3 філії. Позитивних відгуків не було, всі тільки негативні, що він все звільняє і так далі. За результатами перевірки була нанесена шкода. Свого небажаного керівника працівники лісгоспу зустрічають із плакатами та рішучими зауваженнями прямо на подвір'ї філіалу. Однак кожна їхня претензія наштовхується на стіну нерозуміння. Лісничий з річок здавав звіт. Ну, так, тут, напевно, сусіди чули крики. Звідси з кабінету. Вадим Володимирович дозволяє собі підвищувати голос. Вадим Володимирович, це все наклеп. Факти за фактом, і Вадим Сорока вже заплутався у своїх же відповідях. Наклеп таки виявився правдою. То, що ви кажете, підвищений тон, то не підвищений тон, то є реальний крик. Я на нарадах присутній, я ж теж чую той крик, повірте, ну і не треба розказувати, що його не було. Без заперечень, да, можливо, десь підвищені інтонації було. Плутається новий директор і в своїй оцінці колективу. Люди переконують, що їм погрожують масовим звільненням, а керівник вже й сам не знає, чи він за колектив, чи проти. Робочі поточні моменти. В загальному працюємо більш-менш все. Тобто вам колектив підходить? Звісно. А чому тоді на нарадах було сказано зовсім інше? Ну зовсім, кардинально інше. Тобто вам не підходить жоден лісничий, вам не підходить більшість інженерів, вам не підходить більшість працівників. Ну було чітко сказано, 80% мені не підходить. 80% ви чітко сказали на раді, не підходить, а ви мені кажете, що колектив працює прекрасно. Так. Занепокоєні діями Вадима Сороки і військові. Раніше лісгосп постійно допомагав Збройним силам України. А відколи прийшов новий керівник, усі прохання бійців раптом почали ігнорувати. Звісно, бліндаж іде дуже багато дерева, тому ми завжди просимо когось допомоги в лісництва. 3 місяці назад ми писали заяву, писали документи, подавали її на Львів, так як має бути, ну нам відповіді ніякої не дали. Такою поведінкою свого очільника працівники лісгоспу без перебільшення шоковані. Кажуть, що налаштовані рішуче та вимагатимуть його звільнення у найвищих інстанціях. Керівник не відповідає за свої слова. Він одне говорить в кабінеті і зовсім інше зараз на камеру. Тобто як можна, наприклад, повірити його словам тоді, що люди всі будуть працювати і надалі? Колектив сьогодні зібрався тільки для того, щоб вже безпосередньо почув апарат ДП «Ліси України», сам генеральний директор – пан Болоховець. Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський, «Правда тут», Львів.